Тамрікова їхала з Бахмута Донецької області до села Мильне Залозецької громади. Живе в школі. Каже, через обстріли в неї пошкоджені барабанні перетинки. Снаряди якраз падали перед з нами там. У мене перетинки всі полопалися, болять, оглушило. Кажуть, коли воно летить, то треба рот відкривати. А коли ж там відкривати, як тут готовий вже в землю заритися, лиш би врятуватися. До школи періодично приїжджають медики та оглядають Тамріко. Її чоловік Сергій допомагає готувати заклад до початку навчального року. Разом із іншими переселенцями та місцевими чоловіками облаштовує для дітей укриття. Розповідає, залишався в рідному місті, поки не зруйнували його житло. Першими діти поїхали з дружиною. Я лишився там. Десь місяць пробув, я був один, хата згоріла, документи згоріли. Тоді я пішов туди, де евакуювали людей, і мені сказали: «Добре, давайте сідайте». Коли приїхав, каже Сергій, подружився з місцевими жителями. Часом ходить з ними на риболовлю. На запитання, що планують робити далі, відповідає так. Надалі, я вам скажу чесно, надалі, якщо не розіб'ють ще це, наше приміщення, то після війни я можу туди повернутися. А якщо ні, то куди? Я не знаю, як Бог дасть, а що робити? Ліпше, як кажуть, тут вже не знайдеш ніде. Дякую цим людям, які доглядають за нами, і годують, і розуміють усе. Це укриття роблять самі і за свій кошт, каже директор школи Михайло Горішний. Плануємо це приміщення використовувати з подвійною метою – як бомбосховище і одночасно як міні-спортзал. Можливо, тренажерний зал для молоді села. З початком навчального року, каже староста села, переселенців доведеться поселити до актового залу, бо іншого житла для них поки не знайшли. Є такі люди, які не мають де проживати і не мають куди повертатися. І того в нас як безвихід такий, що ми мусимо їх тут залишити, і щоб вони мали далі місце проживання. Ми плануємо їх щоб вони у нас знаходились в актовому залі, в школі, де є окремий вхід і вихід. Окрім цього, для переселенців також шукатимуть житло у місцевих жителів, розповів голова громади Андрій Нога. Просимо людей, але щоб щось побудувати для них, такої фінансової можливості немає. Чи просити будемо їх, щоб вони покинули заклади? Ну, не знаю, швидше, що ні. Хіба що тільки просити. І то тільки в тому випадку, якщо вони знайдуть собі десь якусь альтернативу. Так, нам потрібно запускати навчальний процес, нам потрібно облаштовувати бомбосховища, якось привикати до тих реалій війни, які є. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.